Тернополянка Христина готує свого Дмитрика до першого класу. Аби купити все, необхідно приблизно 2000 гривень, підраховує жінка. Залежно, як хто оцінює свій бюджет, від бюджету. Приблизно 2000, напевно, треба. Не знаю, це, напевно, так середньо, як хто. Жінка почала з купівлі шкільної форми. Саме на неї потрібно найбільше грошей. Цьогоріч комплект «Трійка» – це штани, жилет та піджак вітчизняного виробництва – коштує від 400 гривень. Перевагу надають формі синього кольору. Звичайно, з кожним роком ціна відрізняється, є більшою. Сьогодні в нас можна купити за 390 гривень троєчку, як і для хлопчиків, так і для дівчаток. Це перший клас? Так. І це вже не має значення, чи перший, чи 11 клас. Ціна одинакова. У більш як 150 гривень обійдеться тернополянам пара нового взуття для першокласника. Ціни, кажуть продавці, такі ж, як і минулоріч. Проте попит значно менший. Дитяча обув від 100 до 160. Кросівки теж від 80 до 150. Якщо фабрика наша, то стоїть 320-350 гривень. Є зараз попит, а що ось? Такого, як нету. Люди гроші не мають. Далі у списку першачка – придбання ранця. Його вартість – від 100 до 500 гривень, в залежності від якості та виробника. Ажіотаж почав відчуватися буквально 2 тижні назад. Набагато більше, ніж минулого року. І користуються попитом, до речі, як дешеві сумки, так і дорогі. Від 100 гривень і навіть до 500. Я дивлюся, що наші люди зараз… Нема так, щоб розділити, що іменно дешеве, іменно дороге. Потрібно різне. Тачки, машини, дві для першачків. І ще Вінкс мультик. А діти самі обирають чи більше дорослих? Більшості діти, чим перепруді, все, і хочуть того, що вони, а не батьки. Наповнити портфель зошитами, олівцями, фарбами, альбомами та пластиліном обійдеться в середньому у 500 гривень. Ціна зошитів залежить від виробника, якості паперу і кількості аркушів. Зошити на 12 аркушів на ринку сьогодні продавали за гривню-гривню 50. На 96 аркушів їх купують учні старших класів за 6 гривень. Кольорові олівці 15, щоденники 10, пенали від 10 до 50 гривень. Саме необхідне на одну дитину приблизно 150-180 гривень, в середньому. Суто канцтовари, це є зошити, ручки, олівчики, таке все, все необхідне. Для уроків фізкультури учням знадобиться й спортивна форма. Її вартість на тернопільському ринку від 200 гривень. Така ж ціна й кросівок. Тому, аби відправити дитину до школи, необхідно приблизно 1500-2000 гривень. І це за умови, якщо купувати все за середніми цінами міського ринку Тернополя.